мама хвора ж була, потикалася, то тато її підтримував, щоб не дай Бог не впала. Бо тільки ти зробиш шаг направо і наліво, все, тебе вже розстріляли, нікого не жаліли. Ця вулиця, яка йде до вокзалу, вона була полита кров'ю. І дуже багато людей лежали на цій землі і корчились від болю і від ран. От коли ми прийшли на вокзал, що нас вже повинні були депортувати з Чернівців, состав був з 14 вагонів. В одному вагоні було дуже багато людей, бо так ми їхали, ні води, ні туалету, ні їсти, де було. Ну, саме головне, це спрага мучила. Є звіт румунської адміністрації, який каже, що з Буковини було депортовано більше 90 тисяч євреїв.